Що робити? Системи, відповідно, наші новітні розробки. Мовиться про Грім-2 і, відповідно, інші системи. Той самий Нептун. Але Грім – ураження до 500 кілометрів. Тобто ми маємо просто пояснити, власне, росіянам, що якщо буде спроба ракетного То удару... відповідь туди. Абсолютно точно. Це ракетна програма, яка, на жаль, наразі чомусь Зеленським гальмується абсолютно. Тобто, оті всі новітні розробки, Вільха, Грім, вони чомусь гальмуються. Але це була би адекватна відповідь України на будь-які намагання Російської Федерації відповідно нанести ракетний удар по нашій території, розуміючи, що відповіді не буде. Уявіть собі, дальність ураження до 500 кілометрів, ми фактично контролюємо весь окупований Крим і територію накопичення безпосередньо біля кордонів з Україною. Мовиться про ту саму Білорусь. Ми навіть беремо Воронежська область. Воронежська область, Білгородська і, відповідно, Брянська, де наразі відбувається накопичення. Цього достатньо би було, щоб тримати під нашим щільним Там, кстати, авіабази знаходяться. Абсолютно точно. Уявіть собі, ви російський генерал, ви прекрасно розумієте, що дальність ураження української ракети до 500 кілометрів. І, відповідно, всі так звані контингенти вторгнення, а як взагалі вторгнення відбувається? Відбувається накопичення. Це не раптовий момент, що росіяни за одну ніч зібралися і побігли. Ні, це знов-таки треба ментальність росіян враховувати, що це як мінімум 2-3 тижні будуть. Відповідно, ми будемо мати можливість відслідковувати переміщення, накопичення і створення першого і другого ешелону. А маючи відповідь адекватну, ракетний так званий спис, ми можемо вже мінімізувати можливість безпосереднього військового вторгнення. От про це треба говорити. Ну,